Малята дошкільнята. Дзень зелень. Слово мудрої бабусі вам вусаті і безвусі. Народилося дитятко, мамі радість, татку теж. Що з малим робити далі? До попа ж не понесеш? А оновлених обрядів небагато в нас, на жаль. Дехто нині пропонує видавати батькам медаль і на ній писати букви, що такого-то числа народився син маленький, а чи донечка мала. Чи розумна це затія, не казатиму я вам. Як на мене, то медалі я давала б матерям, а батькам, в яких родились перша донька чи синок, я чіпляла б невеличкі біля галстука дзвінок і звеліла б, щоб носили всі батьки дзвіночки ті. Більш було б у нас порядку у сімейному житті. Тільки вздрів жонатий дядько гарну дівку, став як пень, тільки здумав підморгнути, а дзвінок на шиї дзень. Чи за жінкою чужою той татусь побрів, як тінь, крутонувся скоком боком, а дзвінок на шиї дзі. А як сказиться той татко, та й з дому дралала, дожене його дружина, як блудливого козла, не зуміє він сховатись ні вночі, ані удень, бо дзвінок на шиї скаже: ось я люблю. Чого важко дихати. Сонце палить, сонце смалить, в небесах ні хмарки. Дві бабусі розмовляють під вербою в парку. Та що справа, то Параска, зліва, то Палашка. І чого воно сьогодні дихати так важко? Ой, голубко, не питайте, мовила Параска. Ми ж колись не знали з вами, що таке коляска. А дітей своїх маленьких на руках носили. Нам для цього, слава Богу, вистачало сили. А тепер гуляє мама, як ота принцеса, покладе дитя в коляску, хай везуть колеса. І ростуть дітей персони, що ходить незвикли. Їм давай машини всякі, різні мотоцикли. Як залізе у кабіну, на м'якому сяде, то таке ж уже щасливе і таке вже раде. Вже машин тих на дорогах стільки розвелося, що підземні переходи рити довелося. Кожне любить роз'їжджати та бензином чмихати. Через це тепер лелека. Із родильного будинку повернулась мати. Тобі, синку, пита батько, сестру показати? А звідкіль вона взялася, сердиться хлоп'ятко? Нам приніс її лелека, фантазує татко. Хлопчик дивиться з-під лоба, крутить головою. Звідкіля ж у нас лелеки візьмуться зимою? Всі лелеки полетіли в Африку далеку. Краще, татку, близнята. Тракториста молодого Грицька воротила, повідомили, близняток жінка народила. Він біжить до родбудинку, дума, два синочки, а насправді їх ще більше, синок і дві дочки. Скочив Гриць до коридора, не пускають далі. Гляньте в шибочку, говорять, он де ваші лялі. Гриць у шибку заглядає,
Бачу дві дитини. А що у третьому поку? Де беруться діти? Де взялися ми? Онуки спитали у бабусі. А бабуся пояснила у старовиннім дусі. Тебе знайшли на капусті, тебе в бараболі, тебе знайшли під вербою, тебе на тополі, тебе знайшов на соломі біля клуні, татко. І тут раптом обізвалось якесь онучатко. От сімейка так сімейка, хоч тікай з дому, хоч би одне. Харя. Баба сердиться на внука, таке оглашенне. Харя, чуєш? Повернися. Харя, іди до мене. Біля баби зупинився молодий мужчина. Що за слово? Що за харя? Це ж мала дитина. Баба з місця підхопилась. Причепились даром. Я ж не винен. Копієчка. Прийшла в гості до невістки сердита свекруха. Сидить, бурчить, набридає, як осіння муха. Ой, невісточко, не вдали в тебе, дитятко, якесь воно вовкувате, німе, як телятко. Вже ж йому 10-й місяць, а ще не балака. Даю йому копієчку, воно каже, кака. А невістка відказує, чого ж дивуватися? Таткова радість. Татко хвалиться синочком. Хто б мені повірив, 3 годочки, а вже знає всіх тварин і звірів. Тітка книгу товстелезну дістає із шафи. Що оце? Кива на зебру. Це такі зирафи. А оце осла підносить. Це таке лосатко. А оце на мавпу тиче. А оце буйні предки. Вдарив батько з пересердя хлопчика малого. Той поплакав, переплакав, та й питає в нього. Тебе, татку, бив твій татко? Бив, та ще й немало. Ну, а татка твого били? Теж перепадало. І сказало хлопченятко, заломивши ручки. Тепер ясно, звідки в тебе? Онучок. Лягай спати вже, онучку, дід говорить басом. Я, як був такий маленьким, лягав, дурми разом. А онучок зубки ставить. Як же ви там спали? Як ви сідала дідусю? Брехунець. Докоряє дід старенький внукові малому. Я, як був таким маленьким, не брехав нікому. Засвітилися лукаво очі у хлоп'яти. А як? Пряник. У вас зуби є, дідусю? Онучок питає. Дід журливо посміхнувся. Вже давно немає.
Це почувши, хлопченятко зраділо без краю. Тоді пряник потримав. Радіолюбитель. Заснув татко на дивані, зігрітий обідом. Хропе, сопе, свище носом, аж чути сусідам. А синочок слухав, слухав, приглядався скоса, потім підбіг до батечка і крутнув за носа. «Що ти, капуснику, робиш?» – здивувалась мама. «Виключаю, бо у тебе...» Чужі вуха. Як зібралися в неділю гості до панька, панько п'яний на коліна посадив синка та й промовив жартівливо: «Що воно за біс? Мої в тебе, синку, очі, мій в тебе ніс, а ось вуха в тебе, синку, не знаю чиї. Як це вийшло, що у тебе вуха мої?» А синочок вправо-вліво головою круть: «Не твої!» Дорогий гість. Прийшли в гості дядько й тітка. Біля столу сіли, по чарчині випивали, стиха гомоніли. Не спускав очей з дяді кучерявий хлопчик, ясноокий, повнощокий, жвавий, як горобчик. Раптом кинувся до гостя: «Ох ви, дядю сила! Про вас, дядю, моя мама правду говорила!» Умигелив дядько миску киселю смашного, взяв хлопчину на коліна та й питає в нього: «Ну, так що ж про мене, синку, говорила мама?» «Що у вас не пуз...» Іменини. Зібралися якось гості в Козолупа мини. Випивали, відзначали його іменини. Вийшов мина із-за столу, взяв за руку тітку і пустився вибивати громовучу чітку. Раптом хлопчик п'ятиліток вскочив у кімнату. «Там тебе до телефону викликають, тату!» «Бач, синочку, всі вітають мину Козолупа!» «Ні, питають, які...» Осо. «Чого плачеш, внука Славку?» – питає Вавило. «Мене, діду, у долоньку осо укусило. Воно, діду, таке довге, — показує Славка. — Трохи жовте, трохи чорне. Дідова притча. Ледаченького онука поучає дід: «Уставати раніше треба, довго спать не слід. Чув я притчу, встав раненько добрий молодець, вийшов з хати, на дорозі бачить гаманець». «Що ж було, — онук питає, — у тому гаманці?» «Звісно, що були там гроші, 3 карбованці. «Ну, а далі, — внук питає, — далі що було?» «Молодець купив у лавці ковбаси кіло». Внук розплакався: «Я буду іще довше спати. Ковбасу за чужі гроші». Садок. Йдуть малята по панелі, невеселі і веселі, безтурботні і сумні, громадяни дошкільні. Йдуть по вулиці малята, як за качкою качата, все це плем'я молоде,
вихователька веде. Розмальована, пихата, по-моднячому патлата. Загорулько, ширше крок. Що ти дивишся у бок? А у того Загорулька на губі кумедна булька. Ти, мурашко, підтягнись, бо загубишся колись. А у того мурашка ззаду тягнеться підтяжка. Куперман, чого ти став? Перестань ловити гав. А у того купермана за щокою пів каштана. Десь у сквері дама та сяде й книжечку чита. Нецікаво, монотонно, діткам нудно, діткам сонно. Додивляються вони перебиті ранні сни. І ростуть отак без ласки, без бабусиної казки, без родинного тепла. Отакі. Мами не заміниш. І таких, на жаль, великий носить ще земля. Утекла від тата мама, кинула маля. Довелось женитись тату у зрілі вже літа. Ну, як тобі нова мама? Він синка пита. Хлопчик мнеться, дуже довго добре слова. Герой. Вернувся татко із Кавказу, вхопив синка на руки зразу. Чи був, синочку, хтось у нас, коли я їздив на Кавказ? А той говорить, з аеродрому один ходив до нас додому. Все говорив, що він пілот, що дуже любить самоліт. Своїм геройством вихвалявся. Маленький дачник. Разом з мамою і татком на канікули в село невеличке хлопченятко до бабусі прибуло. І до чого ж здивувалось городське те хлопченя, як на вулиці уздріло? Що б ви думали? Коня. Довго-довго із затину придивлялося воно. Доки дядько вийшов з хати, верхи сів і крикнув «На!» «Дядю, коник не поїде!» – хлопчик вискочив на тин. «Доки ви сиділи в хаті...» Добром за добро. Хлопченя сусідське вскочило до хати. «Ідіть, корову поможіть, дохлу закопати. А як ваша здохне, може...» Колюче поле. Поля оглядати пішов агроном удвох із своїм малолітком синком. Влізли вони в забур'янений лан. Жалить хлопчину колючий бур'ян. Він наступив на голки будяка. «Чорти б узяли твого батька, Гука!» Батько до нього: «Що мелеш там ти? Чи його це батька хай візьмуть чорти?» Хлопчик злякався. «А що? А чого? Як...» Помічник. Мама ввечері прийшла з поля із прополки, а назустріч їй біжить стрибунець Миколка. Стригло город і сад цілий день хлоп'ятко. «Ну, синочку, як діла?» «Мамо, все в порядку. Я й циганці допоміг. Що ж вона робила? На городі і в саду курочку ловила. А курочка як стрибне, і сховалась в просі. Якби я...» Хитра макітра. На базарі молоко продавала тітка.
і поставила рядком хлопця малолітка. «Стій отут і ні на крок не відходь від мами». Підійшов до них дідок з довгими вусами. Не торгуючись, купив молока півлітра і хлоп'яті підморгнув. «В мене є макітра. Виллю в неї молоко і кип'ятити стану. Буде мало, то доллю ще й водиці з крану». «А навіщо доливать?» – хлопченя спитало. «Неправда. Гей, Олено!» – із надвору бригадир гука. «Іди, скажи, немає дома», – мати вчить синка. Хлопчик вискочив. «Немає дома вже давно». «Ти обманюєш, я маму бачив крізь вікно». А малий насупив брівки. «Неправда якраз. Мама першою...» Саша. «Пожалійте, люди, крапу за Сашу. Дуже він не любить їсти манну кашу. Каже, як пожежником стану я колись, потушу пожежі, де б не зайнялись. Тільки магазина я тушить не стану». Душа і тіло. От біда, накоїв шкоди пустунець синок. Татко врізав нижче спини, знявши поясок. Той у сльози. Батько просить: «Годі сльози лить, ну не плач, бо вже у мене аж душа болить». Та синочка це, як видно, мало утіша. «Тут болить у мене дужче». В кого батько розумніший? Сперечаються хлоп'ята, жваві дошкільнята. «А наш татко розумніший за вашого тата». «Чого ж це він розумніший?» «Того, що наш тато грошей вашому позичив отако багато». «Не хвалися, бо розуму в нашого хватає. Він як гроші позичив». Чудний школяр. Двох онуків дід старий посадив на руки та й розказує казки. Слухають онуки. Раптом меншенький спитав: «А скажіть, дідусю, ви ходили в перший клас?» «Та ходив, Павлусю. От був номер». Малюки сміхом залилися. «Як до школи ви казка. Вже ніч на дворі, не спить дитина. Схилився батько над ліжком сина і виявляє любов і ласку. «Послухай, каже, синочку, казку». Так, значить, дід жив, і, значить, баба. Була в них, значить, ще курка, ряба. І сіла, значить, вона в гніздечко і, так сказати, знесла яєчко. Дід бив яєчко, і баба била. Ну, баба, значить, теж не розбила, а, так сказати, пробігла мишка. І тут синочок схопився з ліжка. «Все значить, значить, та так сказати, не треба». Ослик. «Хочу, мамо, ослика. Хочу в магазин. Купи, мамо, ослика». «В тебе ж є один». «Хочу, мамо, ослика». «В тебе ж уже є». «Мамо, хочу ослика». «Знову за своє».
Хочу, мамо, ослика, хочу в магазин. Чому стало дітей мало? Заснувався тихий вечір голубим туманом. Гомонять пенсіонери під старим каштаном. От раніше перший каже, люди були бідні. А траплялися нечасто серед них бездітні. Тож бувало тільки й меблі, що ікони, й ступа. А крикливої малечі в кожній хаті купа. Ось узять сім'ю хоч нашу. Що був за достаток? Але нас у батька круглий виросло десяток. А тепер тобі тут ясла, там вам родбудинки, а у сім'ях щонайбільше дві чи три дитинки. Другий мовить, прямо скажем, факти неприємні, але ж люди, як згадаєш, дуже були темні. Він спочатку голопупих назбирав хати, а вже потім сушить мозок, чим їх годувати. Нині всі живуть ні в року, в більшому достатку, а викохують у сім'ях тільки по дитятку. Чи не годі обкрадати себе і природу, щоб не було переворот?